Всім привіт! Сьогодні нарешті після тижневих дощів, якби погода, сонечко світить. Це вже навіть припарує, так що таке іспаріння йде, що ну його. Це я думаю, поїду гляну, що з яблуками. Цього року йшов град, побив. І картоплю побив, і, скажімо, яблука теж побивав. Це я ось до приїхав. Вон до повирізали, що позалишали. Вон дивіться, навіть ожина є. Навіть ожина є. Оце скільки яблук? Це яблука лимонки. Ну, я не знаю, що з них буде. Того року я з них нарвав 2 15-літрових відра. Але, до речі, десь там відео є. Іменно з цієї. Це походу теж. А ні, це ні. Бачите, це не лимонки. О, тут там вона ноги поламати. Це лимонка. Вон зовнішній вигляд, бачите? От. Я так що не пробував таке. Непогане досить. Лимонка. Ще надбити, значить воно точно солодке. Я її брати, звісно, не буду. Але. Так що і яблука, до речі, цього року в нас дорогі. В середньому 25 гривень кілограм. В середньому. Ну, я думаю, що це не, як сказати, не межа, не приділ. Буде дорожче. Тут повирізали, що вони тут різали. Нащо це воно? Це я тут, це я вам включився, я приїхав вже чимало. Приїхав я чимало, там теж, там повирізали, кажу, ці яблуні, на що таке робити, я не знаю. Буду їхати далі. Я на велосипеді буду їхати далі, там якщо то покажу. От дорога, скажімо, не проста, от. Все налипає, но... І тут не розмило, ну. Помаленьку йдемо. Ой-ой-ой. Та тут повинно бути зараз дві яблуні. Один сорт, як мені казали. Сніжний кальвін. О. Один сорт. О. Дивіться, як виложено все. Я думаю, велосипеда варто залишити, піти глянути. Інший червоний, не знаю, як сорт називається. Зараз поїдемо, все подивимося. Дивіться. У мене вже ноги. Червоні є, я бачу. Зараз підійду і ви побачите. Кальвіна нема. Кальвіна нема. Нема, так нема, що зробиш. Не знаю, що це. Якісь грушки, то якісь яблука червоні. Не знаю, що це за сорт. От що це за... Це вроді кальвін. Да. Дивіться, маленькі які побиваті. Ще їх мало. Дуже, дуже мало. Ще пройти тут. Да, це кальвін, як мені сказали. Вон що з кальвіна, дивіться. Пару яблук. Майже нема. О, цього року буде. У нас напряг з яблуками. Де їх що буде шукати, не знаю. Вон трошки. І кальвін ось до. Дивіться. О. Да, це кальвін. Вроді. Тут трошки є, бачите? Але все одно це небагато.
Що вон то далі за сорт, я не знаю. Ну от скільки яблук, дивіться. Да. Ну, невеличке. Так, ще одне яблуня там є, піду гляну. Для неї включусь, покажу, є воно чи нема. Якщо є, то включусь, нема, то включатись не буду. Ну, щоб ви бачите, яблук нема в нас цього року. Рад позбивав все. Ну, якась є, не знаю, що то за яблуня. Таке. От підійшов до ще одної яблуні. Та я бачу, що хтось заходив. Я не знаю, як вони називаються, але вони великі, дивіться. Вони великі. Вон, вон, ну це не дуже великі, от. А от великі вони. Їх, не, ну їх небагато. Що це за сорти, я не знаю, подивіться. Це не зорі, точно знаю. О, дивіться, мені в руку влазить. Це, мабуть, як два спічкових, ну, коробки від сірників, два чи три, десь так буде. О. Звісно, мій кулак не сильно великий, ну. Отрвати не буду, так покажу. Я не знаю, як вони називаються. Вони солодкі. Зараз вони ще не стиглі, це зимні якісь яблука. Це зимні якісь яблука. Ну, і тут їх, як ви самі бачите, хоч вони й великі, ну, відро буде. Буду йти до велосипеда. Ну, ви самі бачите, що їх небагато. Яблук цього року не буде. Через те вони такі дорогі. А зараз підійду. Хоча вирву вам качанчика показати. У мене то свої є, але це так, щоб вам показати. Це тут. Щоб вам показати спеціально. У мене то свої є вдома, тому. О, дивіться. І качанчик. Золотистий. Ну, не все золотисте, бачите, ще білі є. І тут вона вся така гарна. Ніболонська кукуруза. О, дивіться по. Ні, качан, бачите? Качан. Другий не це. По два качана вона скатує йде. Ну, один великий, два не везде є. Дивно, бо це щось. Це може сорт такий чи що. То я знаю, що в них два. От. Це точно стиглий. І один маленький. Якщо великий, то один. Якщо таких маленьких, то два. От бачите, яка кукуруза. Це так, щоб вам показати. Та й буду зараз вибиратися звідси з цього всього. Не ломана, нічого. Ось така. Гарна вся кукуруза один в один. У мене вдома, звісно, не така. Ну, качанчика ця заберу. Та вже буду помаленьку вибиратися, бо тут я то йшов, але тут піпець повний. Дивіться, на мене. Це я йшов, от, дивіться. Та й так. Ну. Ще я вам скажу, щоб вас був зібрали. Опа! Це так перехожу. Оп-оп! До велосипеда. Це тут трошки, там де ще краще. Щоб у вас був хороший урожай яблук. Щоб було що. Щоб вони лежали і щоб було що їсти зимою. Ось так. А я буду помаленьку вибирати. Підписуйтесь на канал, всім гарного дня!